Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у 10-20 крат. Усе сповна своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх очах розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трішки по неправді вчинив, через роки ти жатимеш у тому від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те й пожнеш. Законів справедливості немає вищих. Від них в житті нікуди не втічеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас і жати в небесах спасіння? Такого не буває. На усе свій час. Час розкидати і час збирати рясно. Плоди розпути, гордощі в брехні. Усе воно прийде. Та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ті закони. Я на коліна перед Господом схилюсь. Дай Боже сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю, молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний, Його прощення, а яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильний, і жатва мусить бути, та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофі, в Преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, твої такі важкі дороги? І чується, я жну, я жну. Гіркі плоди твої я всі збираю, прокляття чашу випити йду. Від ради ні від кого я не маю, бо я дитя за тебе жну. Там на хресті Христос твій помирає. Віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом, Він все знає, тому що Він за тебе все пожав. Що я посіяв, те й би мав би жати. Мені у серці як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну, як тепер не сіяти добро, слава Богу?